Контррозвідка СБУ провела багатоходову спецоперацію на Житомирщині, в ході якої затримала агента Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ. Зловмисник надавав своєму російському куратору дані у вигляді карти із прив'язкою до місцевості щодо розташування військових об'єктів Збройних сил України та підприємства виробника оборонної продукції на території регіону. Отриману інформацію агресори планували використати для проведення масованих ракетних ударів по стратегічно важливій інфраструктурі. Крім того, у разі окупації регіону ворожий агент планував вступити до лав так званих розстрільних груп для катування і вбивства місцевих жителів. Встановлено, що зрадником є мешканець Коростеня, який раніше працював на одному зі стратегічно важливих заводів. У поле зору російських спецслужб потрапив через свою проросійську позицію у заборонених в Україні соцмережах. За інформацією контррозвідників СБУ, куратор від ГРУ провів зі своїм агентом детальний інструктаж щодо збору і конспіративних каналів передачі розвідінформації. Під час обшуків за місцем проживання затриманого співробітники СБУ вилучили засоби зв'язку, які він використовував для комунікації з представником воєнної розвідки РФ. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили зловмиснику про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.